виконавець, який зараз вийде на сцену своєю присутністю у цьому марафоні, створить таку певну арку. Він брав участь у самому-самому першому концерті вчора, ранковому, і сьогодні бере участь у фінальному вечірньому. Це народний артист України, професор Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського Юрій Кот. Він виконує сонату номер 5 до мінор, написану у 1796-98 роках. Це перша соната, яка мала тричастинну форму. Вона з'явилася в результаті творчих пошуків Бетховеном лаконічної, водночас змістовної форми. В подальшому три частини мали ті сонати, які були у творчості Бетховена найбільш вдалими. На сцені народний артист України Юрій Кот. Thank you.
Thank you.